дівчата запрошують пацанів. Хлопці не відмовляють. Шепчуть один одному щось на вушку. Щось таке, що давно вже хотіли сказати. Можливо, треба було жити, як всі. А я хотів інакше бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш поляк через вату. Логічно, як можна було з тим жити. І слово пароля! А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місце щасливих людей. Місце щасливих людей, такі як тут, ви його зробили самі. Браво! Мадам, можна вас? Заходь сюди, стоїмо чалкою, пішли. Щасливий